У колишній резиденції французьких монархів Фонтенбло відкривають театр імператора Наполеона III. Реставрація тривала 12 років за кошт президента Арабських Еміратів шейха Халіфа Аль-Нагаяна. На відновлення храму Мельпомени він виділив 10 мільйонів євро. Цей театр звели півтора століття тому, але в ньому показали лише з десяток вистав. Саме завдяки цьому добре збереглися вишукані позолочені меблі, розкішні інтер'єри та складні механізми сцени. Після відкриття тут проводитимуть концерти та екскурсії.